18 липня стартувала основна сесія національного мультипредметного тесту цьогорічного аналогу ЗНО. Як вона розпочалася, про це та інші освітні питання поговоримо із міністром освіти і науки України Сергієм Шкарлетом. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас, Яна. Доброго дня, слухачі, доброго дня, українці. Розкажіть нам, скільки дітей зареєструвалися вже на тест і як він розпочався? Дуже дякую за увагу, за питання до освіти. Дійсно, вступна кампанія завжди вона притягувала увагу всіх, це і батьки, і діти, і вчителі, учасники освітнього процесу. У нас на сьогодні в основній сесії національного мультипредметного тесту вже підтвердило участь 206 433 потенційних учасників. Перший етап підтвердження участі вже на додаткову сесію ми вже маємо майже 26,5 тисяч учасників. Початок тесту в понеділок стартувала основна сесія і в Україні, і за кордоном. І на основну сесію за кордоном в нас планують пройти тестування майже 25 тисяч осіб, і вже на додаткову ми маємо ще 3 тисячі осіб. Загалом тестування відбувається як в Україні, так і за кордоном. І за кордоном нам допомагають провести національний мультипредметний тест 32 країни світу. Ми на сьогодні за кордоном створили спеціальні тимчасові пункти для тестування. Хто складає тест в основну сесію, вже отримав запрошення, в якому зазначено дату та місце складання. А учасники будуть складати тестування в додаткову сесію. Вони отримують запрошення після 12 серпня. Понад 200 тисяч школярів. Який це відсоток від всіх випускників? Чи це охоплює більшість дітей, які закінчують школу цьогоріч? Дуже дякую за запитання. В нас цьогоріч закінчило 11 клас 224 тисячі випускників. При цьому на основну сесію 206 тисяч, майже 206,5 тисяч вже учасників, і в додаткову сесію ще 26,5 тисяч учасників, як я вже сказав. Тобто майже всі виходить. Чи задоволені ви тим, як розпочалася ця кампанія? Ви знаєте, ну якби в умовах війни, я дуже гордий нашими освітянами, нашими колегами, які сьогодні, і це і Український центр оцінювання якості освіти, це і ДП «Інфоресурс», там де єдина державна база з питань освіти, це і Український державний центр міжнародної освіти. Ми сьогодні злагоджено працюємо разом з департаментами, разом з освітянськими установами для забезпечення саме початку національного мультипредметного тесту і взагалі вступу до закладів вищої освіти. В цілому все йде спокійно, виважено. Звісно, дати не можу говорити з питань, з міркувань безпекової ситуації, дати і місця, вони на сьогодні у кожного учасника отримані індивідуально, але при цьому вступна кампанія почалася і триває спокійно. Також у соцмережах з'явилися фейкові аккаунти Міністерства освіти, ресурсів Міністерства освіти, де дають неправдиву інформацію щодо мультипредметного тесту. Як цьому можна протидіяти, це перше? І друге, для чого взагалі хтось створює такі аккаунти? Дуже дякую за запитання. Абсолютно слушне і дуже своєчасне воно. Ми дійсно виявили декілька приватних сайтів, приватних телеграм-каналів. Можливо, їх створюють окремі особи задля того, щоб підзаробити якісь або так зване репетиторство. Можливо, але при цьому використовують неперевірену інформацію, неперевірені дані, неперевірені завдання щодо національного мультипредметного тесту. Ну, реально фейкові завдання. Ми по декількох вже висвітлили таку інформацію від Міністерства освіти і науки щодо неправдивості і висловили показали декілька з таких сайтів за таким дуже гучним слоганом ми зробили «Stop Fake». І на сьогодні вже багато таких сайтів зняло емблему, логотип Міністерства освіти. І ми закликаємо всіх лише на офіційних сайтах Міністерства освіти і науки, ДП «Інфоресурс», УЦЯО, там, де перевірена інформація, де перевірені матеріали тестів, попередніх принаймні, бо не розголошуємо ми зміст цьогорічного тесту, і звертатись треба лише за офіційними сайтами, офіційною інформацією. Тобто йти на сайт Міністерства освіти і науки, і там уже будуть посилання на додаткові ресурси, які курує саме міністерство. Абсолютно вірно.
Давайте від школярів перейдемо до студентів. Нещодавно уряд ухвалив рішення щодо звільнення понад 13 тисяч студентів від боргів за навчання. Про які групи студентів йдеться? Так, пане Сергій, чуєте мене? Чи чутно мене, шановні колеги? Так, я вас чую, а ви нас чуєте? Шановні колеги, давайте зараз наші режисери міністра перенаберуть, і ми продовжимо нашу розмову. Ми з міністром освіти і науки говоримо про складання національного мультипредметного тесту. І зараз хотіли поговорити про те, як студенти будуть навчатися, зокрема про те, що 13 тисяч студентів уряд звільнив від оплати боргів за навчання. Пан Сергій, зараз мені підказують, уже знову з нами нас чує, так? Пане Сергію? Так, дуже-дуже слушне і гарне запитання, адже при зустрічі президента України Володимира Зеленського з студентами обговорювали питання неможливості оплати за навчання студентам, які були зареєстровані на території бойових дій, а також ті, хто перебував або перебували в тимчасовій окупації, або в блокаді, або в окупованих територіях зареєстровані і втратили можливість щодо оплати навчання, і при цьому президент поставив завдання врегулювати це питання і надати допомогу від держави. В постанови уряду ми спрямували майже 87 мільйонів гривень для закладів вищої освіти для того, щоб погасити заборгованість, яка тимчасово виникла у більше ніж 13 тисяч студентів, закладам освіти і допомогти цим студентам продовжити навчання. А чи буде розширюватися перелік тих студентів, які можуть претендувати на отакі пільги або компенсації? Дуже гарне запитання, адже і це завдання ставив президент України уряду і Міністерству освіти і науки. Ми зараз напрацьовуємо механізм і запропонуємо його найближчий час. Саме тим особам, які на сьогодні зареєстровані на території бойових дій, на території там, де тимчасова окупація, саме для тих студентів буде передбачено механізм підтримки від держави в частині оплати за навчання в закладах вищої освіти. Зрозуміло. Ще є питання щодо гуртожитків, тому що в багатьох гуртожитках зараз проживають внутрішньо переміщені особи. А коли почнеться навчальний рік і у тих регіонах, де навчання можна буде очно відновити, логічно, що студенти будуть заселятися у гуртожитки. І як оцю дилему вирішити? Виселяти внутрішньо переміщених осіб чи надавати інше житло студентам? Яка позиція міністерства з цього приводу? Ви знаєте, ну, перш за все, міністерство має займати таку позицію, в принципі, не просто виселяти внутрішньо переміщених осіб, адже ці люди, вони не з власного бажання, а виключно від того, що в країні йде війна, ці люди були переміщені з місця постійного проживання, і саме заклади, більшої частини закладів освіти, надали можливість розміщуватись цим особам там. Звісно, початок освітнього процесу вимагає того, щоб студенти повернулись до гуртожитку, якщо навчання буде відбуватись в очному форматі в тому чи іншому закладі освіти. Ми детально на зв'язку з керівниками військових адміністрацій, з Міністерством реінтеграції і сьогодні намагаємось оптимізувати і локалізувати проживання як внутрішньопереміщених осіб, так і тих можливостей щодо забезпечення освітнього процесу. Більше детально ми будемо мати можливість сказати ближче до 20-х чисел серпня і, звісно, жодного виселення в нікуди, тобто просто забрали речі і вийшли, не буде. Саме це наголосив прем'єр-міністр. Просто виселення не буде. Буде переформатизація, переміщення цих осіб, і всі люди залишаться з житлом. Якщо треба буде залишити в закладі освіти, можливо, буде оптимізація або локалізація місця проживання з вивільненням місць для проживання студентів, але просто так людей на вулицю ніхто не вигнав. Зрозуміло. Дякую вам за те, що поділилися цією інформацією. Будемо чекати від вас подальшого інформування щодо того, як вирішуватиметься питання із гуртожитками. З нами був Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України. Зараз коротка перерва і далі випуск новини з Тетяною Висоцькою.